оцей широкий. У мене тут 55 сантиметрів, а може бути 70, 90. Це ж коли молоді будуть ставати на рушник, ставали на чисту частину, а не на вишивання. Хотілося б сказати багато про що. Про те, що зображене кожний предмет, що я казала, щось він означає. На Полтавщині, Київщині та багатьох інших місцях більше переважають квіти, ось у Валентини Миколаївни, пташки, от, ось у вас квіти вишиті красиво, маки. І от у західних районах, у західних областях наших більше геометричний орнамент. А що це означає? Якщо квіти, от, наприклад, маки, квіти, ось ви бачите, лілії вишиті, вони багато значать. Мак із давніх давен освячували наші люди. Та ви зараз бачите, часто йдуть цю церкву, особливо на Маковія, несуть мак святити. Бо вважалося, що він має чарівну силу, він дає можливість зникнути всякого зла. І коли його освятили мак, ним обсівали обійстя, двір, хлів, худобу, щоб у дворищі не було ніякого зла і в цьому будинку. Тому маки часто і вишивають, ось ви бачите на ваших рушниках, вишивають мак. А ще є дуб і калина. Тут Валентина Миколаївна не принесла із калиною, бо в неї на весільному це рушнику. Це найчастіше вишивалося на чоловічих сорочках, бо воно означало силу і красу молодого хлопця, молодої людини. Але потім це стали вишивати і на рушниках, бо це сила не так собі, це незвичайна сила. А краса не так собі краса, а не вмируща краса. Ось оце означає. А лілія? Що означає лілія? Я показувала. Я хотіла сказати, що це означає дівочу чесність, цноту. Такий хороший приклад. І дівчата часто вишивають лінії на рушниках. А ще є хміль. Ну, саме слово хміль – це буяння. Буяння природи. А на рушниках – це буяння молодості, буяння любові. Тому часто вишивають і цей символ. А ще є виноград, ви часто можете побачити. Виноград – це краса народження нової сім'ї. Нової сім'ї. І тому часто і на сорочках, і на рушниках ви бачите виноград. Так що ви бачите кожну деталь на рушниках, яка має якесь певне значення. А ось весільний рушник, я хотіла вам показати, який вишивається для матері молодого, тому що після вінчання в церкві або після запису саме молодий веде молоду до себе додому, тому що там вони будуть жити. І їх завжди зустрічає мати молодого хлібом сіллю. І завжди такі гарні написи – хліба солі, щастя долі. А мені так сподобався нараз напис, я його дописала – і вічної музики любові. Ну, це так гарно тримати хліб всі на такому гарному шрикові. Всі будуть і читати, що там написано, і любуватись такою красою. Звичайно, бачите, як ви бачите, різні-різні напрямки цього виду мистецтва. А ще хочеться сказати, вишивають їх, як ви бачите, більше чорно-червоним кольором. Хоча в основному можуть бути інші кольори, але чорний інколи заміняється синім. І це не дивно, що кругом переважає червоний кольор, як ви замітили.
Це теж своя настанова в цьому мистецтві. Це щоб радість життя була в людини, щоб радісно жити було. І це має значення. Ну, можливо, оце я скажу про цей орнамент західних районів. Тут геометричні такі деталі. Ромбики – це означає сонце, а інші геометричні фігури – це поле, це землеробство, це спосіб їхнього життя, це благополуччя. Бачите, і така настанова оце. Хоча вони поширені і в нас, на Полтавщині такі орнаменти кругом. Хотілося, щоб сказати іще таке, як казали наші пращури. Оця лицева сторона – це для людей. А от виворотня сторона – це для Бога. Лицева сторона – це те, що ми робимо, а виворотня сторона – це те, що ми думаємо. Так що і лицева, і виворотня сторона – не розбігалося слово з ділом, щоб не розбігалося. Тому, якщо ви замітили, у більшість господин, які вишивають, виворотня і лицева сторона майже однакові. Коли закінчують вишивання, щоб на зворотній стороні не було вузликів, що закінчили вишивати, чи вихід нитки, якою там закінчили вишивати, не було видно. Тобто, щоб це теж настанова певна, щоб у житті молодих людей не було ніяких вузликів, тобто нещас, негараздів, чогось неприємного. І тут своя настанова. І якщо ви замітили, подивіться ось мою лицеву сторону і подивіться виворотню. Вони майже однакові, зовсім-зовсім не відрізняються. Чогось оцей навіть рушник, подивіться. Ви ніде не замітите ні вузлика, ні ниточки, нічого. І виворотня сторона. Тобто, щоб для людей, для Бога, для душі було хороше, приємно. І я думаю, що сьогодні ми хочемо, щоб наша молодь збагатилася саме отакими знаннями, відчували красу отакого нашого внутрішнього життя нашого народу. І, можливо, багато з вас обрали таку стежку в житті. А на закінчення хочеться продовжити от ті слова, що дівчатка сказали про мам, які вишивають сорочки для своїх синів у далеку дорогу, навіщо вони їм дають, знаємо. Ми чули пісню таку гарну про український рушник, який теж дається дорогу. Валентина Миколаївна гарно нас співає акапельно, і вона для сина вишиває сорочку. І ось вона заспіває, навіщо вона син дає сорочку. Оте хвилювання, оте тепло, яке вона зараз вам донесе, я думаю, і до вас дійде. Будь ласка, послухайте. Вишивала я щирим шовком сорочку, дарувала я вишиванку синочку. Та пішов же він проти бурі грому. Не знайшов же він доріженьки додому. І не знайде вже ні доріжки, ні стежки. А сльоза моя затуманює шовком шиті мережки. Мій соколику, мій журавлику, не облітана пташко, не діждусь тебе, не докличусь я, серцю матері тяжко, ой, тяжко.